У столиці відбулася шоста щорічна зустріч відділів власних торгових марок, роздрібних мереж та компаній-постачальників, які готові запропонувати ритейл-партнерам контрактне виробництво товарів. Організатори заходу Trade Master Group кажуть, нині варіант долучитися до розвитку контрактного виробництва є найбільш вигідним для усіх учасників ринку. Всі ці роблять рекламу себе, роблять рекламу, собственно, торгової марки. Ми, як производители, будемо завжди допомагати, робити якісь нововведення, акції, і совместно приходити до нужним результатам. Аби дізнатися, як працюють із торговими марками по всій Україні та в Західній Європі, зібралися понад 220 керівників з розвитку бізнесу. Зокрема, ділилися досвідом щодо логістики та співпраці з країнами Азії. Підприємцю обов'язково потрібно знати дві основні речі. Йому потрібно шукати іменно производителя, тому що задача производителя – провести як можна дешевле, и ни в коем случае не связываться с экспортером, потому что экспортер будет продавать и стараться продать конечному клиенту в Украине как можно дороже. А ще в ході конференції більше 20 експертів розповіли про взаємодію між мережею та постачальником у роботі з приват-лейбл та що саме допоможе перетворити її на затребувану та прибуткову. Поэтому не забудьте дать рекламу в интернете, не забудьте усилить коммуникацию по радио в вашем торговом зале. Подумайте, с кем из партнеров вы можете поработать для того, чтобы представить у них ваш товар. По завершенні заходу від Trade Master відбулася урочиста церемонія нагородження щорічною національною B2B-премією серед постачальників та ретейлерів України. Найбільш дієвими заходами розвитку бізнесу приват-лейбл експерти назвали тісну кооперацію між ретейлом і виробником, комплексний підхід до розвитку портфелів власних торгових марок та дотримання безкомпромісно високого рівня якості товарів.